цей матеріал разом з нами дивився наш постійний експерт, вертебролог Олексій Казаков. Олексій, скажіть, будь ласка, що це за рух такий небезпечний головою в бік? Який вигляд це має? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що масаж і вправлення хребців, в кавичках, або, як ми його звикли називати, мануальна терапія, то зовсім різні речі. І навіть з точки зору визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, масаж – це метод механічної дії на м'які тканини організму. А ми, лікарі, говоримо про масаж м'язів. Про масаж м'язів спини, масаж м'язів верхньої кінцівки, нижньої кінцівки тощо. Але мануальна терапія – це вже дія на тверді тканини, і це дія на якісь суглоби, в тому числі на міжхребцеві суглоби. І для того, щоб ми вже щось хрустіли або різко повертали і діяли якось на ці суглоби, треба спеціалізована освіта. І, на жаль, дуже багато людей в Україні цим займаються, не маючи цього юридичного права. Цим займатися мають тільки право лікарі, а ще й не всі, які пройшли спеціалізовану технічне удосконалення, це називається у нас на кафедрі вертебрології, клінічної вертебрології, або лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. У нас, знаєте, як багато людей вважають, якщо хрустить, значить нормально робить мануальщик. І ходять до таких неспеціалістів. Так, теж. А що це за рух? Його дійсно доволі часто роблять на масажі, і він у нас є навіть на відео. Це така дуже поширена помилка. Бувають різні види хрустів. Можна почати з того. Якщо я, наприклад, там зараз взяв і хруснув тільки що цим суглобом, це не означає, що я собі зробив мануальну терапію. Але якщо я дійсно... О, бачите? Ой. Ох. Це майже музика вже. Та таке. Більшість думаю, цих рухів достатньо вже, друзі. Більшість із цих рухів – це методи мануальної терапії на шийний відділ хребта. І я дуже надіюся, що в цьому відеоролику, який ми бачили, їх робили справжні професіонали. Але чому наш шия, наш такий найбільш вразливий відділ? От я в своїх ефірах дуже полюбляю, от знаєте, якісь цікавинки, і дуже полюбляю порівнювати з якоїсь еволюційної точки зору і нашу ходьбу, і наш образ життя. От як ви думаєте, чому хижаки, коли накидуються на свою жертву, вони в першу чергу чіпляються в шию? Незахищене місце просто, відкрите. Це саме наше незахищене місце, де проходять дуже крупні нервові стволи, артерії. І щоб вбити людину, треба просто якось подіяти на шию. І ось військові знають, що можна просто сильно сюди вдарити і вбити людину. А хребет також там самий незахищений. Наприклад, перший хребець «Атлант», він дуже тонкий. Шийна артерія, яка проходить в самому хребтовому каналі, необережним рухом її можна пошкодити та отримати інсульт. Дуже багато діагностичних помилок, в які масажистів просто немає освіти. Наприклад, остистий відросток другого хребця, він роздвоєний, і деякі бачать, що він вроді в сторону, і думають, що це зміщення, і хочуть його повертати тощо. Олексію, тут виникає питання. Якщо, наприклад, у мене заболіла шия, а до спеціаліста я не встигаю потрапити. Чи боюся, що в мене неправильно зробити масаж? Можу я якось сама чи попросити чоловіка чи маму, щоб зробили мені масаж у домашніх? І не нашкодити. Звісно, можете, Руслана, тому що на тому рівні, що я казав, що масаж – це дія на м'які тканини, ви зможете зняти собі набряк, полегшити біль. І саме головне, більшість таких больових синдромів, вони пов'язані зі спазмом м'язової тканини. І розім'явши попросту м'язи, ви зможете собі або своїм близьким принести значне полегшення. Може, ви нам покажете ці рухи? Дівчата, я готовий удар взяти на себе, якщо ні. З задоволенням. Якщо Влад не проти, я з задоволенням покажу. Що можна зробити в домашніх умовах, правда? Тоді я вас попрошу лягти на живіт. Добре. Ось головою сюди, щоб голова була ось тут. І я покажу основні. Давайте я передам ваші записи. Якось так? В першу чергу ми... В першу чергу в мене чудова робота. Ока! Я згоден.
В першу чергу, якщо ось ми уявимо, що Влад мій родич, і він дуже втомився після ефірів, він був потім довго за кермом. Я на телебаченні працюю, там таки. Там так втомлюєшся. І мені, і він прийшов додому, каже, в мене якась така важкість шиї, в мене якась така важкість в плечах, в мене таке відчуття, що тут щось, типу, як два кирпича, хтось мені прив'язав і так далі. Я, звичайно, що можу за 10-15 хвилин йому допомогти. Але є в цьому основні правила. Перше правило, ні в якому разі мені не можна нажимати на сам хребет. На оці тверді кісточки, які називаються остисті відростки, я ні в якому разі не маю права нажимати. Тому що я можу пошкодити якісь структури. Я ж не знаю його знімка. Я ж не знаю, мене ж не озброєне в око, а не дай Бог, там якісь можуть бути вроджені вади, грижі чи інші патології хребта. Чи я можу просто змістити хребет, якщо я сильно натисну. Тому це має право робити тільки спеціаліст, який ще й підстрахований інструментальними методами дослідження, таким як от рентгенографія, яку ми бачимо, чи магнітно-резонансна томографія. Де можна масажувати? Масажувати можна м'язи. І в основному у більшості людей, особливо сидячим образом життя, втомлюються після роботи не тільки м'язи спини, а й м'язи так званої шийно-комірцевої зони. І тут проходять дуже крупні сплетіння, наприклад, шийне сплетіння і нерви. І коли ми просто будемо розслабляти м'язи, ми будемо знімати цим напругу, і ми будемо ці нерви заспокоювати. Знаєте, мені нагадує, це як тісто замішувати. Оце приблизно як тісто. Але варто пам'ятати, коли робиш масаж, є правило, що не так, як в футболі, також кажуть футболісти, хто далі б'є, то і краще грає. Не можна це робити сильно. Треба дуже акуратно і ніжно відчувати м'язи і, не тиснучи на хребет, розминати м'язи. І цей прийом масажу називається розминання. Але ще є розтирання і поглажування. Тобто ми спочатку маємо починати з поглажування, потім з розтирання, але враховуючи той фактор, що нам треба покращити відток від голови, ми не маємо права оці рухи робити розминальні і розтиральні знизу вверх. Ми маємо всі рухи робити від голови. Від голови, да. Для того, щоб зганяти лімфу в крупні лімфатичні цистерни, так звані, в крупні лімфовузли. І після того, як ми тільки хорошо розітремо нашого Влада, після того ми вже можемо потихеньку приступати до розминання. І цільовий наш рівень, щоб була так звана м'язева відповідь, щоб ми прям під руками відчули, як ви казали, тісто, як м'язи набувають такої тістоподібної консистенції. Розм'якшується, так? Розм'якшується. Тоді питання наступне. Чи треба вдома мати спеціальну кушетку? Чи можна це зробити в домашніх умовах без такого ножичка спеціального? Без питань. Якщо у нас кушетки немає, ми можемо... А ви вже закінчили? Владу, можна прокидатися? Добрий ранок, можна прокидатися. Давайте будемо його будити. Можна це робити сидячи, але обов'язково має бути опора для шиї. І можна сісти за стіл, як за парту, і це так у нас лікарів і називається – поза учня. Зрозуміло. Як обрати правильного масажиста? Порадьте. Дуже гарне питання. Масажист має бути кваліфікований. І обов'язково подивіться, де він навчався. Зараз це дуже модно. Всі масажисти в своїх кабінетах це показують на стінах. Сертифікати. Да, на своїх соціальних мережах подивіться сертифікати. Якщо сертифікати, вони гарні, якщо ми бачимо, що там було багато годин навчання, якщо там коучі, тренера за кордоні, то це означає, що цей масажист, він досить гарного рівня і треба відгуки читати. Олексію, а якщо я зібралася йти до масажиста, я вже знаю, що це нормальний спеціаліст, що можна до нього йти, нічого не боятися, чи треба зробити знімок, наприклад, шийної зони чи рентген, і з ним вже йти до масажиста? Розумієте, в чому справа? Зі всією моєю повагою до моїх колег, масажисти – це люди, які дійсно розслабляють м'язи і роблять для українців добре.
Але в основному це середня медична освіта. І спеціаліст середньої медичної освіти не може бути лікуючим лікарем, який бере на себе відповідальність. І в якого немає настільки тих поглиблених знань про анатомію і види патологій, щоб прям призначати знімки. Тому що знімок – це також рентгенологічне навантаження. Ну, це гама-випромінювання. І крім МРТ. І призначати діагнози, призначати препарати. Якщо у масажиста є задача масажувати м'язи, знищувати тригерні точки, покращувати лімфовідток, робити дренажний чи косметичний масаж, чи якийсь спортивний. У нас є купа масажистів, які з цією задачею чудово справляються і просто не лізуть туди, куди не треба. Так, до масажиста ми йдемо тільки на масаж, а не лікуватися. Так, це однозначно. Розслабляти м'язи, а не лізти в хребет. Воно в ідеалі так, що масажист має виконувати лікарське призначення. І лікар має призначити лікування, частина якого є масаж. Ну, слухайте, давайте тоді ще раз нагадаємо нашим глядачам, на що варто звернути увагу, щоб не потрапити в халепу. Та не нашкодити собі. На освіту. На правильну освіту. Да, я порадив би, по-перше, щоб це не був якийсь такий дуже маленький кабінетик, де, як кажуть, кабінет однодневка. Щоб це був якийсь спеціалізований лікувальний центр з певним ім'ям. І людина був сертифікат. І щоб у людини була освіта і багато сертифікатів. А якщо ми приходимо на манікюр чи в перукарню, ми перевіряємо, щоб нам лезо поставили стерильне. Якщо ми платимо за це гроші, точно так же і за масаж ми маємо право запитати. А ще й краще, щоб лікар порадив масажиста, а лікар вже точно поганого не порадить. Перше, освіта, друге, порада лікаря. Порада лікаря. Пристойний кабінет або клініка. Так, третє, ми йдемо на масаж розслабляти м'язи, а не лікуватися. І ні в якому разі не хрустіти. Якщо масажист вже хрустить, то треба йому зробити зауваження, що вибачте, але не так сильно. Не втручайтеся в ці зони. Зрозуміло. Ну, мені здається, що на сьогоднішній день це вичерпно. І наші глядачі, сподіваюся, будуть добре орієнтуватися завдяки тому, що сьогодні розповів нам наш постійний експерт, лікар-вертебролог Олексій Казаков, дякуємо вам. А Владу, я думаю, ще й приємно було. Дякую особисто. Дякую. Влад ще отримав задоволення. Ще зустрінемося. Дякуємо. Дякуємо, приходьте до нас іще. Дякую.